Вітаю! З вами телепрограма «Шах і мат». Я її ведуча Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми з вами поговоримо про вшанування пам'яті жертв Голодомору. В нашій студії науковий співробітник Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА Валентин Рибалка. Рада вас вітати. Доброго дня. Валентине, нещодавно ми відзначили річницю Помаранчевої революції, річницю Революції Гідності, а також вшановували пам'ять жертв Голодоморів. Ці події розділяють роки, різні наслідки та причини, але їх об'єднують уроки боротьби українського народу за волю та гідність. Ви згодні з цим? Я повністю згоден, я лише продовжу ваш ряд. Річ у тім, що якщо говорити про Україну, якщо говорити про Дніпропетровщину, тут можна дещо подовжити цей ряд, тому що у вересні чергові сумні роковини, пов'язані вже з єврейською історією, з геноцидом єврейського народу, з Голокостом. 30 вересня 41-го року були розстріли в Бабиному Яру. Це якщо говорити про вересень, у жовтні у нас була своя чергова річниця, 13-14 жовтня були так звані розстріли дніпропетровських євреїв у Ботанічному саду, де загинуло, ну, за самими скромними підрахунками, від 11 до 13 тисяч осіб. І отак от воно, оцей один сумний, трагічний ряд геноцидів, він лягає в оці дні, якраз в оці місяці. Так, ви теж є співробітником музею пам'яті єврейського народу і Голокосту. Ми знаємо, що ви створювали експозицію, присвячену Голодомору, так, у вашому так, музеї? Так. Розкажіть, що в них входить, розкажіть взагалі про неї. Ця експозиція була створена в 2016 році. Вона явилася логічним продовженням попередніх експозицій, де ми розповідали про різноманітні аспекти, про різноманітні віхи в єврейській історії, а ми єврейську історію розповідаємо не саму собі, ми її розповідаємо на тлі історії загальноєвропейської, всесвітньої, на тлі історії української, власне. І от виникла така думка розповісти і про Голодомор. Декого виникає питання, чому в єврейському музеї взагалі розповідається про Голодомор, про деякі інші геноциди. Але ви знаєте, що в Українському інституті вивчення Голокосту ТКУМА, що в нашому музеї, як каже наш директор, от ми живемо під таким негласним девізом – чужого горя не буває. І не можна розподіляти горе євреїв, українців чи там кримських татар. А ви знаєте, що український уряд, наш парламент у свій час при попередньому президенті він визнаний був геноцидом кримсько-татарського народу. Чи там, не знаю, кампучійський геноцид 75-79 років. Це не можна розділяти, це все трагедії людства. І якщо говорити про наш інститут, то наш інститут займається вивченням не лише Голокосту. Ну, хоча Голокост головна мета, це системне найбільш класичний поняття. Геноцид, визнаний в переважній більшості країн світу. Але ми вивчаємо також геноцидальні трагедії інших народів. Якщо говорити про музей, то в нас відкрита окрема експозиція, підкреслюю, окрема експозиція, присвячена трагедіям 20-го століття, яких, на жаль, у 20-му столітті було багато. Тому що 20-те століття в нас асоціюється, ви знаєте, з такими досягненнями культури, з високими технологічними проривами, зі змінами в моралі. Ну, вважається, що зміни – це завжди на позитивне. Але в цей же час, 20-те століття – це великі геноцидальні трагедії. І ми розповідаємо і про депортацію кримських татар, і про братовбивчу війну на Волині, те, що поляки вважають геноцидом волинським, і чому наші історики всіляко опираються і наводять купу документів, що це були такі елементи громадянської війни, братовбивчої. І кампучійська трагедія, трагедія в Руанді, це зовсім свіжа трагедія 93-4 року, трагедії деяких інших народів, там геноцид циган під час Другої світової війни. А є окрема експозиція, присвячена, власне, геноциду нашого українського народу, тому що ми говоримо це чітко, що більше там 90%, переважна більшість, які люди, які загинули, це були етнічні українці.
це були українські селяни, але поруч з ними гинули також селяни інших національностей, які мешкали в сільській місцевості. Гинули, гинули болгари, молдавани, німці, росіяни, гинули євреї. Всі ті, хто мешкав на селі. Це був теж страшний злочин сталінського тоталітарного режиму. І що їх пов'язує, ці всі речі, це те, що, якщо казати про революцію гідності, про помаранчеву революцію, це все єдина нитка. Це боротьба тоталітарних режимів, тоталітарної влади із своїм власним народом, який би вона вияв не приймала. Чи то боротьба уряду Януковича у свій час, під час Революції Гідності, і, чи то боротьба в 2004 році, чи то Голокост, чи то Голодомор, це боротьба тоталітаризму із проявами волі, із проявами бажання людей, суспільства жити так, як воно вважає за необхідне. Так. Тоді таке питання. Євреї всього світу змогли так зібрати, систематизувати усі документи нацистської Німеччини про винищення євреїв. А мабуть, цьому українцям треба повчитися у євреїв, так? Тому що в нас не настільки зібрані ці свідчення, що ви скажете, якимось чином, чи можна це зараз змінити? Знаєте, коли я вожу екскурсії по музею, доходжу там до певних експозицій, от я говорю, що чому треба, зокрема, вчитися у єврейського народу, так це ставлення до своєї пам'яті, до своєї історії. От є конкретний приклад. У 48-му році створилась незалежна держава Ізраїль. Держава молода, там роботи було хоч відбавляй, треба було розбудовувати всі державні структури. Це була післявоєнна розруха, приймали людей. Це було травматично, люди приїздили з Європи після Голокосту, їх треба було якось облаштовувати. Але практично відразу робиться великий меморіальний комплекс і інститут Яд Вашем, який зараз збирається і координує збирання цих свідчень про Голокост по всьому світу. Це аналог нашого Українського інституту національної пам'яті. Але задумайтесь, як ми відстали навіть у роки незалежності, коли був створений наш інститут, і які там були перетрубації, коли очолював її там Солдатенко певний час, так, русофіл, так. Радянофіл, доки в свої руки не взяв це Володимир В'ятрович. Ну, далі я цю історію продовжувати не буду. Людина, яка справді багато зробила для підйому цього історичної пам'яті. Збирати можна, необхідно, потрібно, але, на жаль, великою мірою ми вже втратили час, ми вже це просто цей процес наздоганяємо. І чим швидше ми прискоримо цей процес, тим буде краще. Так, згодна з вами. Ви знаєте, мабуть, що в Дніпрі планується відкрити музей Голодомору. І назвати його музей супротиву Голодомору. Яке ваше відношення? Чи вчасно зараз робити такий музей саме в Дніпрі? В цього питання є взагалі декілька зрізів. По-перше, суто теоретично сперечаються до цих пір. От зараз пішло таке своєрідне віяння, ну не зараз, вже років 10, можливо, трошки більше, відкривати нові й нові музеї. Чи варто? І йде дискусія, чи варто дрібнити тематичний простір, історичний там простір, хронологічний, тематичний, і відкривати нові якісь дрібні музеї, чи варто це все зберігати в великих музеях. Це таке теоретичне питання. Тобто, чи варто, наприклад, до нашого музею там, Дніпровського, там, музей самоврядування, або музей фінансів, ще робити там музей Дніпропетровського водогону або музей там, медицини так, в Дніпропетровській області. Але те, що торкається Голодомору, я думаю, така масштабна подія, вона заслуговує на свій окремий музей. Але тут є теж декілька аспектів різнопланових. По-перше, бажано, щоб цей музей створювали професіонали. Я знаю, що ініціаторами цього музею виступають громадські діячі, і це, ця ініціатива достойна будь-якої пошани, поваги. Але створювати повинні професіонали. Це в першу чергу повинні бути історики, а ще краще історики-музейники, а ще краще ті люди, які мали дотичність до створення експозицій, присвячених нашій непростій трагічній історії в 20-30-х роках 20-го століття, ще краще
до створення експозиції, присвячених тому ж Голодомору, розумієте? Так, тоді так. Це буде більш професійно, тому що на голому ентузіазмі зараз далеко не підеш. Крім того, по-друге, треба чітко зважати, коли відкриваєш новий музей, на чому ти його будеш будувати. Чи буде необхідна кількість експонатів, справжніх, аутентичних, як кажуть музейники, тогочасних експонатів, чи це буде музей мистецьких таких інсталяцій, мистецьких виробів і копій документів, наприклад. На це треба зважати. Так, зараз, я так розумію, знайти додаткові якісь артефакти це дуже складно. Дуже насправді складно. І ще один момент, ну вже конкретний, до нашого музею. Те, що я читав, я не знаю прізвищ всіх, хто входить в ініціативну групу, хто цим буде займатися, чи вона створена остаточно, чи не створена. Але в мене, наприклад, сумнів викликає вже назва цього музею. Я читав в інтернеті, там, здається, один з ініціаторів, Малько чи Малько, от він пропонував, так, озвучував цю назву, опір Голодомору. Але про який опір ми говоримо? Якщо ми вважаємо опором просте бажання вижити і зробити так, щоб вижили твої діти, твоє продовження на землі, тоді це опір. Тоді навіть той факт, що людина йде, збирає там в ліс якісь гриби або ловить рибу, харчується, збирає зерно, робить там борошно, це все опір. Але, в принципі, опором є те, в моїй уяві, принаймні, опором є якісь свідомі дії проти того, хто тебе знищує, проти влади. Це є розповсюдження якихось листівок, розповсюдження якоїсь інформації, створення якихось підпільних груп, кінець кінцем збройний опір, терористична діяльність, якщо хочете, або збройні повстання. І от в цьому сенсі нам говорять, от, наприклад, приводять, що музей опору і центральний момент – це буде Павлоградське повстання 1930 року. Так давайте, коли ми будемо створювати такий музей, ми не будемо, по-перше, не будемо виглядати смішними, тому що наші опоненти, передусім в Російській Федерації, яка не визнає Голодомор геноцидом, нам же скажуть, а про який опір ви говорите? 32-33 рік – це не те було українське селянство, яке було в часи громадянської війни або в часи колективізації. То справді були люди, які брали зброю до рук, йшли громити радянську владу, більшовиків, встановлювати свою владу, опирались цій владі. А то вже було виснажене селянство, яке турбувалося лише своїми фізіологічними потребами. В них, ви знаєте, при всьому бажанні, я певен, що бажання там було хоч відбавляти, але при всьому бажанні опиратися вже не було можливості фізіологічної. А якщо казати про фактаж, про фактологічні помилки, про що я почав, то згадаємо, що Павлоградське повстання – це було повстання 1930 року. І воно було пов'язано не з Голодомором, воно було пов'язано з колективізацією. І коли ми будемо штучно його доточувати до Голодомору, ми будемо виглядати смішними, передусім, в очах наших опонентів, які завтра ж мовою документів нас будуть за це бити. Так, розумію. Тобто, добре, якщо все повинно громадські діячі так, разом з істориками правді, сядуть за круглий стіл і будуть обговорювати усі деталі. Так, наступне – це розкажіть, чим займається Інститут вивчення Голокосту ТКУМАН? Це дуже складне питання. Ви мені казали, що в нас лише півгодини часу, да, але коли я почну, якщо коротенько, коли я почну розповідати, це займе декілька годин. Можна розповісти про проєкти, над якими ви зараз працюєте, да, можливо, про основні. Дивіться, по-перше, наш інститут, наш музей займається, ну, я окремо про музей, окремо про інститут. Так, так. Наш інститут займається науковою діяльністю. Ми проводимо наукові розробки, причому розробки присвячені як Голокосту, ну, це випливає з назви нашого інституту, це основна тема. Але в тому числі ми розробляємо і проблеми, пов'язані з іншими геноцидальними трагедіями, а також займаємось аналізом, співставленням тих чи інших трагедій в часовому просторі, якими вони були, відмінності, те, що є сходного і таке інше.
Ми проводимо міжнародні конференції, причому багато років поспіль. Наш інститут, він з 1999 року, і практично кожен рік ми проводимо міжнародну конференцію. У нас дуже багато міжнародних партнерів, що в Європі, що за океаном, Сполучені Штати, Канада, Ізраїль, Німеччина, Польща, країни пострадянського простору. Наш інститут займається великою просвітницькою і освітньою діяльністю. Ну, в нашій розмові, от коли ми починали наше спілкування щодо цієї передачі, я розповідав, що ми проводимо практично щомісяця історичні клуби, на які піднімаються якісь важливі історичні питання, запрошуються дуже відомі історики, вони приїздять і проводять якісь публічні лекції. От, наприклад, якщо говорити про останній історичний клуб, присвячений Голодомору, до нас приїздила доктор історичних наук, професор Наталя Романець. Це професор з Криворізького державного педагогічного університету, але крім того, вона є ще співробітником Українського інституту Голодомору Київського. Вона є одним з провідних фахівців з цього питання в Україні, це без перебільшення. І от вона теж проводила лекцію, відкриту лекцію, присвячену Голодомору. Ми проводимо багато освітніх заходів, направлених на роботу зі школярами, студентами. Це наступне моє питання, чи ви... Вчителями. Купу проводимо вчительських семінарів. Ми проводимо різноманітні конкурси. Я хочу згадати тут наш конкурс «Міжнародний творчих робіт для вчителів, учнів, студентів, присвячених історії Голокосту, історії інших геноцидів, історії Другої світової війни». Цей конкурс вже, ну, скоро вже 20 років, як ми його десь будемо проводити. Це теж великий міжнародний конкурс. Що за конкурс? Що подають на цей конкурс? На цей конкурс подають або науково-дослідні роботи, або творчі роботи. Ну, ці всі, я так розумію, художні, вікові, так? Абсолютно вірно. Всі ці зрізи. Збирається дуже шановне журі, теж із провідних вчених, як істориків, так істориків-педагогів. Там, і вирішують. Це дуже, дуже шановний, насправді, конкурс. Наприклад, останні конкурси відбувалися за підтримки Міністерства освіти та науки. Наш інститут займається дуже великою видавничою діяльністю. От я взяв лише три книги, але насправді, от якби я їх взяв, вони тут був би великий стос. Я зрозуміла, що у вас багато книг є. Ну, от, наприклад, таке науково-популярне видання директора нашого інституту Ігоря Щупака «Голокост в Україні». Це видання виходило українською, російською мовою, для того, щоб була ширша аудиторія. Тут розповідається про весь перебіг Голокосту, розповідається про життя єврейських общин до Голокосту, в період Голокосту, про історичну пам'ять, присвячену Голокосту. Або, наприклад, останнє видання, до якого мав причетність і я, і мої колеги, заступник директора нашого інституту пан Єгор Врадій, керівник нашого відділу Денис Шаталов, пані Марина Стрільчук, моя колега з Голокосту Дніпропетровську. Це перше узагальнююче видання, присвячене Голокосту в Дніпропетровську. Але ми пішли трохи далі навіть. Ми розповідаємо теж перше узагальнююче видання, дослідження, яке розповідає про історію єврейської общини до Голокосту, яке розповідає про життя мирних мешканців, не євреїв, в часи окупації, власне, про Голокост і про рятування в часи Голокосту. Видаємо ми свій журнал. От уже вийшло, бачите, 10 випусків «Голокост стаді». Так, проблеми історії Голокосту. Це журнал, який отримав практично міжнародне видання. Коли ми погортаємо кожен номер, ми знайдемо там купу і українських, і закордонних авторів. Це те, що торкається нашої видавничої діяльності. Музей, в свою чергу, музей є одним з найбільших музеїв подібного роду в Східній Європі і найбільшим в Україні, без перебільшення. Ну, про це говорить його площа більше 2,5 тисячі квадратних метрів. І експозиції, які ми постійно або оновлюємо, або розширюємо. Або розширюєте. І на базі цих експозицій ми знову-таки проводимо екскурсії, проводимо різноманітні заходи. Якщо говорити про Голокост, Голодомор, у мене час є ще чи вже? Так, є, будь ласка. Я от що хотів сказати. Якщо говорити про Голодомор, про інші геноциди, про Голокост, я чого не люблю, так те, що багато заходів у нас відбувається під якісь конкретні дати.
От підходить дата, ми за два тижні, в кращому випадку за місяць, ми щось починаємо робити, потім проходить ця дата, в кращому випадку ще пару днів поговорили, і все, на цьому закінчили. Наш інститут цим не займається, якщо ми говоримо про Голокост, ми говоримо цілий рік. Завжди. Тому що, на жаль, з Голокостом пов'язано і в Європі, і в світі, і в Україні багато сумних дат. Він розвивався так довгий час. Mm-hmm. Теж саме про Голодомор. Якщо говорити про Голодомор, то ми, починаючи десь з жовтня, ми почали проводити серію тематичних екскурсій по Голокосту, безкоштовних. Потім цю сумну естафету перейняли такі ж екскурсії по Голодомору. Ми їх проводили і проводимо ще й зараз. На них пройшло через ці екскурсії, пройшло, ну не знаю, вже, мабуть, більше тисячі осіб. Це як приватні особи, школярі, студенти. І вони тобто викликають... для всіх аудиторій, для всіх аудиторій, школярі усі. Зрозуміло. От мене тішить, що так. ви зараз от свою програму проводите вже через певний проміжок після офіційних святкувань, які от закінчуються четвертою суботою листопада, і все. А далі хоч трава не рости на протязі року. А наскільки важливо, за вашою думкою, доносити до дітей про часи Голодомору? Яким чином це робити найкраще? Бо, можливо, ті методи, якими ми користувалися раніше, зараз не діють, і щоб дітям не було, так би мовити, це не виглядало так, що це потрібно робити, да? Бо те, що потрібно, воно не вважається важливим. І як з дітьми працюєте? Ви знаєте, діти, вони не дурніші, ніж дорослі. І з ними, ні в якому разі. І з ними треба працювати, як із звичайними людьми, їм треба говорити в першу чергу правду. Можливо, не нав'язувати. Не робити це, саме головне, не нав'язувати. Не робити це примусово, тим більше. Не робити це там кожен тиждень, якісь там летючки, інформаційні години і так далі. Вистачить раз в місяць, два рази в місяць. Робити знову-таки це... Інтерактивно якось, на уроках історії, приводити в різні музеї. У нас є експозиція, частина експозиції присвячена 30-м рокам, відповідно, в історичному музеї. В інших містах нашої області теж є подібні експозиції. У нас є взагалі, в нашому музеї, в музеї пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні, наголошую, в нас, мабуть, перша в області окрема експозиція, присвячена Голодомору. Приходьте, приводьте, і ми займаємось цими речами. Головне – це робити, знову-таки, для дітей, мовою дітей, але розповідати про це треба. Тому що, ви знаєте, борються дві концепції. Або ми будуємо нашу національну пам'ять, нашу ідентичність лише на перемогах, але, на жаль, наша нація, наша держава, наша нація була бездержавною. А бездержавна нація, історія бездержавної нації – це не завжди перемога, це великою мірою історія страждань. І зараз вибивати оцю основу, вибивати літературу, наприклад, про страждання, і говорити, що цього не було, цього просто неможливо. Страждання були, і довкола страждань теж можна об'єднувати. І робити національну пам'ять, національну ідентичність. Тим більше, що в історії цих страждань був і опір. Розумієте? Той же Голодомор. От що ми починали? Що, можливо, не було великого збройного опору, але коли голова колгоспу, в якого посадові обов'язки забрати в селян весь хліб, і зберегти насінневий матеріал для наступного посіву. Він роздає цей насінневий матеріал, потім його заарештовують, в кращому випадку виключають із партії. Тобто позбавляють можливості робити далі якусь кар'єру, а в гіршому випадку його заарештовують і відправляють до в'язниці. А були випадки в Україні, коли за такі речі, за так зване розбазарювання колгоспних фондів, розформовували цілі районні ради, районні комітети, районні виконкоми. Це був опір. Коли людина клеїла листівку і казала, що ж ви, комуністи, робите, вам треба мститися, вас треба вбивати. Це був опір. Розумієте? Це теж, так, це теж було присутнє. І на цьому теж треба будувати. Тому що страждання, вони завжди переходять в опір. Обов'язково. Так. Ось ми заговорили з вами про страждання. Да? І як ви вважаєте, як впливають події Голодоморів на сучасне суспільство українське? Можливо, ваш інститут вивчав це питання. І що з цим робити?
я почав уже з того, що, на жаль, наша історія – це історія бездержавної нації, а бездержавність, вона об'єктивно формує великий комплекс меншовартісності. Це, на жаль, воно так і є. Тим більше такий досвід трагічний, як Голодомор, геноцид, він призводить до такого посттравматичного синдрому. Під час подібних речей винищується найкраща частина генофонду нації. Не завжди залишаються кращі, залишаються ті, хто зміг там пристосуватися, якось вижити. Краще гинуть, як правило. Ну, це теж зменшує наш потенціал. І те, що відбулося тоді, ми, в принципі, пожинаємо й до цього часу. Тому що навіть коли ми говоримо, ну, опустимо це питання про психологічний фактор, про прищеплення вірусу страху перед владою, бо вона була чужа влада і таке інше. Я думаю, ми цього вже позбавляємось, і свідченнями цього є, і те, що ми отримали незалежність в 91-му році, і 2004, і 2014. І те, що в нас росіяни не взяли територію в 2014-му просто так, хоча сподівалися, що буде великий сепаратистський рух, і як мінімум південь і південний схід буде легко відрізаний від іншої України, але цього не вдалося, бо на захист України піднялися всі народи, які населюють Україну. І це якраз виявилось ознакою створення вже функціонування української політичної нації, піднялись всі регіони. Я не буду цього торкатися, ми цього поволі позбавляємось. Але навіть говорячи про демографічні втрати, зараз це питання дебатується. За деякими підрахунками, втрати становили лише прямі втрати від голоду близько 4 мільйонів. Є альтернативні підрахунки від 6 до 7 мільйонів, але це, наголошую, які б вони не були, це лише прямі втрати. Ми не говоримо про людей, які загинули від хвороб, викликаних голодом. Так. І не говоримо про те, що гинули в основному діти. Діти, підлітки, юнаки, дівчата. Тобто це продовження, це ті, хто міг би народжувати, давати нові і нові покоління. Це демографічна яма. Так історія впливає на наше сьогодення. Спасибі вам велике. В нас ще є з вами про що поговорити, але, на жаль, ефір закінчується. Дякую вам. З вами була програма «Шах і мат». До зустрічі.